Це 24-й будинок на вулиці Тарнавського в Тернополі. Члени комісії обстежують один з під'їздів помешкання. Як бачимо, місце загального користування батареї функціонує, і ми побачимо, яку вона температуру має. 58 градусів має. Далі представники комісії йдуть до квартири, в якій мешканці встановили індивідуальне опалення. Оксана Дармограй каже, від'єдналися від центрального опалення 15 років тому. Труби ізолювали, а в січні цього року прийшла платіжка за тепло. 600 гривень, але ми не задоволені, бо платити за опалення і ще платити за труби. Тут дідо тільки сам живе, тобто мій батько, і він має за свою пенсію 2,5 заплатити і за опалення, і за батареї. Як він має далі прожити, я не знаю. Є в нас пірометр, і ми зараз порівняємо текст, як утеплений, температура, яка йде тепловіддачі по ізольовану, і вон частинка неізольованого, чи наскільки ефективний цей кожух, який якимсь власники утепляють. Значить, якщо ми порівняємо, тепловіддача йде 35 градусів на ізольованому, на неізольованому йде тепловіддача 42 градуси скаче. Як ви бачите, кожух лише 5 градусів перепад. На мою думку, що наші тернополяни, не знаю, тільки тернополяни, встановлюють неякісні ізоляційні елементи. Але на даному моменті дана квартира буде здійснений перерахунок за транзитні стояки. У ще одній квартирі, яку перевіряють, індивідуальне опалення, але труби не ізолювали. 51 градус, 52. Ви бачите, стояк є неотеплений, тепловіддача йде, є 52 градуси, показує пірометр. В той час, коли є батарея з індивідуальним опаленням, яка показує 18 градусів, вона не працює. Що це означає? Що дана квартира отримує тепло ще фактично від центрального опалення, використовує менше газу для обігріву своєї кімнати через індивідуальне опалення. Співвласник даної квартири буде платити за транзитні стояки. Якщо він хоче в подальшому не платити за транзитні стояки, він має їх ізолювати, подати звернення в тепломережі, щоб прийшли, зафіксували, і тоді буде йому з того моменту, коли буде заява і буде обстеження, здійснене нарахування. Нарахування без стояків транзитних. Мешканець квартири Іван Кулик каже, за опалення йому нарахували 582 гривні. Давно вже думали, що воно так не лишиться без уваги. З часом все одно прийдеться за це платити. Чому? Одні мають платити, а другі ні. Я рахую, що це правильно. А це інший під'їзд цього будинку. Тернополянка Юлія Секрієр каже, батарея в під'їзді холодна. Я тут живу 23 роки. Ні разу ще тут батарея не палилася. Абсолютно. Підвалі труби всі ізольовані. То за що платити? А вон сусідки прийшло 600 гривень. За що? Питається. А мені це велика для вас сума? Звісно, 600 гривень. Дівчата, пенсія 2200. На запитання, чи перерахують платіжки через холодні батареї, Сергій Лупак відповідає. По сходових клітках не буде перерахунок, буде перерахунок по транзитних стояках. У цьому ж під'їзді квартира тернополянина Ярослава Хом'яка. Чоловік показує договір про від'єднання від центрального теплопостачання. Каже, незважаючи на це, прийшла платіжка на суму понад 400 гривень. Я ні за що не буду платити. А за що платити? За що платити? Перевіряють також труби в підвалі будинку. Присутня циркуляція гарячого водопостачання, і співвласникам буде здійснено нарахування в подальшому за функціонування внутрішньобудинкової системи гарячого водопостачання. Якщо б не було циркуляції, вода йшла б на розбір по підвальному приміщенні, тоді співвласника би не нараховувалося за функціонування внутрішньобудинкової мережі. Бо дехто каже, що в нас в квартирі вода йде на розбір, це не має значення. Внутрішньобудинкові мережі – це всі мережі, які є в будинку. Сергій Лупак каже, оскільки загальнобудинкового лічильника тепла в цьому будинку немає, то суми в платіжках можуть бути більшими, аніж в тих, хто його встановив. Як показує практика, що будинки, де встановлений тепловий лічильник в комплекті з ЗТП, співвласники будинку оплачують менше за теплоносії. Для прикладу, Чалдаєва 13 чи 17, візьмемо, там невеличка різниця. За метр квадратний вийшло за грудень місяць 19 гривень, плюс 8 гривень абонентська плата. Це що кожен місяць тепер оплачується, чи маєш опалення, чи не маєш. Якщо співвласники багатоквартирного будинку, де немає теплового лічильника, за метр квадратний їм вийшло 32 гривні. Голова комісії, яка перевіряла 24-й будинок, Володимир Виваль каже, обстежили 22 квартири з індивідуальним опаленням. 17 з них труби ізольовані.
ми номера квартир вносимо в акт, які ізольовані і які запросили нас для обстеження. Квартири, які не відчинили або не запросили, відповідно, будуть рахуватися як неізольовані. Ми ці акти подаємо в Теплокомуненерго, а далі Теплокомуненерго буде визначати суму за транзитне тепло. Тобто це не від нас залежить, а які розрахунки зроблять працівники Теплокомуненерго. Нагадаю, комісії створили 13 січня за розпорядженням міського голови. За словами голови правління ОСББ Тернополя Сергія Лупака, в Тернополі їх є 25. До 28 січня планують обстежити 700 будинків. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.